Марк Твен. Пригоди Тома Сойера Читає Вікторія Ткачук Для каналу Світ Казок. Позолочена Лисина Наближались канікули. Учитель завжди суворий. Став ще суворішим і вимогливішим, бо хотів, щоб школа відзначилась на іспитах. Його палиця і лінійка тепер рідко лежали без діла. Принаймні в молодших класах тільки юнаків і дівчаток років 18-20 було звільнено від тілесних покарань. А бив містер Доббінс боляче, бо хоча він і ховав під перукою велику блискучу лисину, але до старості йому було далеко і м'язи в нього були здорові. Що більше наближався великий день, то виразніше виявлялася вся прихована в ньому схильність до катувань. Йому здавалося, було приємно карати за найнікчемніші провини. Чи ж не дивно, що бідолашні малюки вдень терпіли страх і біль, а вночі будували плани жорстокої помсти. Вони не пропускали випадку зробити якусь дрібну капость учителеві. Але сили були нерівні, і він увесь час брав над ними гору. За кожною вдалою помстою школярів ішла слідом така грізна і жахлива кара. Що хлопці завжди покидали поле бою з великими втратами. Нарешті вони влаштували змову і придумали план, що обіцяв їм блискучу перемогу. Вони поділилися таємницею з сином маляра, що малював вивіски і умовили його допомогти їм. Той дуже зрадів, і воно не дивно. Учитель харчувався в будинку його батька, і в хлопця було досить причин ненавидіти лихого педагога. Як на те, дружина вчителя збиралася за кілька днів поїхати до знайомих на село, отже, ніщо не могло перешкодити задуманій помсті. Перед усякою великою подією вчитель любив підкріпитися вином, і син маляра обіцяв товаришам, що напередодні іспитів, як тільки той вип'є і засне в своєму кріслі, він зробить усю цю штуку, а потім розбудить його і відведе до школи. Аж ось настав цей урочистий день. О восьмій годині вечора будинок школи було яскраво освітлено і прикрашено вінками, квітами і гірляндами з листя. Учитель сидів, як на троні, у великому кріслі, на високому помості. Далі стояла чорна дошка. Було видно, що він добре випив. Три ряди лав з кожного боку і шість рядів посередині займали урядові особи містечка та батьки учнів. Ліворуч, за лавами дорослих. На широкій тимчасовій платформі сиділи школярі, які мали відповідати на іспиті, ряди хлопчиків, так чисто вмитих і пишно одягнених, що вони почували себе ніби зв'язаними, Ряди незграбних підлітків, білосніжні ряди дівчаток і дорослих панночок, вбраних у батист і серпанок, які, очевидно, ні на хвилину не забували про свої голі руки, про надягнуті на них бабусині цяцьки, про рожеві блакитні банти і квіти на голові. Решту місць займали школярі, які не брали участі в іспитах. Почалося з того, що встало якесь пахолятко і несміливо продекламувало Ви здивувалися, мабуть, що хлопчик крихітний отут, і так далі, супроводячи декламацію вимушеними, незграбними жестами, ніби машина, в якій щось попсувалося, але так сяк воно щасливо допхалося до кінця. Його щедро нагородили оплесками, і воно, незграбно вклонившися, зійшло зі сцени. Збентежена маленька дівчинка пролепетала Було ягня у мері. Тощо зробила жалюгідний реверанс, дістала свою порцію оплесків і червона від щастя сіла на місце. Потім дуже впевнено на естраду вийшов Том Соєр і, люто підвищуючи голос і несамовито жестикулюючи – Почав декламувати старе, але невмируще Дайте мені волю або дайте мені смерть. Та дійшовши до половини, він запнувся, його охопив переляк, ноги в нього тремтіли, горло щось тискало, він не міг вимовити ні слова. Щоправда, слухачі, очевидно, симпатизували йому, але ж вони мовчали, і ця мовчанка пригнічувала Тома ще більше, ніж навіть їхнє співчуття. Учитель нахмурився і це зовсім погубило хлопця. Том ще трохи поборсався і зовсім збентежений, зійшов з естради. Були слабкі спроби підтримати його оплесками, але оплески одразу ж завмерли. Далі йшли, на кораблі стояв юнак, асірійці вирушили та інші перлини декламації. Потім були вправи з читання і з граматики. Жалюгідний латинський клас щастю, продекламував свої добре визубрані фрази. Далі юні леді повинні були особисто читати свої власні твори. Це було окрасою програми. Кожна по черзі ставала на край платформи, прокашлювалась, підносила до очей свій рукопис, перев'язаний гарненькою стрічкою, і починала читати, старанно стежачи за виразністю та за розділовими знаками. Теми творів були ті самі, які в подібних випадках розробляли матері, бабусі й прабабусі цих дівчат. І взагалі всі предки жіночого роду аж до хрестових походів. Головною особливістю всіх цих творів була старанно виплекана меланхолія, друга особливість багаті та пишні узори високого стилю, третя особливість безнастанне повторювання тих самих улюблених слів і фраз. Від частого вживання вони стали зовсім заяложеними. А найпомітніша і найшкідливіша властивість усіх цих рукописів нав'язлива і нестерпна проповідь, яка завжди незмінно махає на останній сторінці своїм куцим хвостом. Про що б не мовилося, робилася спроба за всяку ціну припасувати туди думку, що могла б задовольнити релігійних людей. Разюча нещирість цих проповідей навряд чи комусь потрібна, та нема жодної школи в нашій країні. Де юні леді не почуваються безобов'язаними завершити свої твори релігійною проповіддю. І цікава річ, проповідь найлегковажнішої і найбезбожнішої дівчини в школі завжди є найдовша і найсмиренніша. Але годі про це, бо неприємна правда буде до смаку небагатьом. Повернімося до іспитів. Перший прочитаний твір мав назву І це зветься життя читання час від часу переривалося схвальними вигуками. Публіка пошепки зазначала дуже мило, як красномовно, вірно, і коли все закінчилось особливо полум'яною проповіддю, оплески були бурхливі. Слідом за тим з'явилася смаглява чорноока й чорноволоса панночка, зробила ефектну паузу, набрала трагічного вигляду і почала співучим голосом Дивний сон, темна і бурхлива ніч. Навколо небесного трону не мерехтіла жодна зірка. Але глухий гуркіт важкого грому безнастанно лунав у вухах, а жахлива блискавка гнівно краяла хмарні небеса, нібито зневажаючи ту владу, яку здобув над її жахливою силою уславлений Франклін. Навіть буйні вітри одностайно вирішили покинути свої таємничі притулки і скаженіли. Ніби для того, щоб зробити ще жахливішою цю дику сцену. У цей час такий темний, такий жахливий, дух мій прагнув людського співчуття. Ось до мене з'явилась вона, мій кращий друг, порадник мій, спокійний мій водій, всі радощі життя мого на шлях ступила мій. Цей кошмар займав щось із десять сторінок рукопису і закінчувався надзвичайно суворою проповіддю, що загрожувала такими жахливими карами тим, хто не належить до пресвітеріанської церкви, що заслужив першу нагороду. Твір цей визнано було найкращим на цілий вечір. Міський голова, даючи авторці нагороду, виголосив теплу промову, запевняючи, що ніколи не чув нічого красномовнішого. І що сам Даніель Вебстер міг би пишатися подібним шедевром ораторського мистецтва. Учитель остаточно осоловілий від вина, відсунув своє крісло і, ставши спиною до аудиторії, почав малювати на дошці карту Америки, щоб потім проекзаменувати всі класи з географії, але рука погано слухалася його, і в класі залунало стримане хихотіння. Він добре знав, у чому річ, і намагався виправитись. Старав малюнок і малював знову, але виходило ще гірше, і хихотіння лунало голосніше. Учитель зосередив усю свою увагу на роботі і вирішив не піддаватися хмелеві. Він почував, що справа йде на краще. Але сміх не припинявся, навпаки, посилювався. Та воно й не дивно. Якраз над головою вчителя в стелі був отвір, і через отвір повільно спускалася кішка на мотузку. Причому голова її була туго закручена ганчіркою, щоб вона не нявкала. Поволі спускаючись дедалі нижче, вона вигиналася всім тілом і тяглася вгору, намагаючись піймати лапами мотузок, а ловила тільки повітря. Хихотіння чулося звідусіль. Кішка була вже за якихось шість дюймів від захопленого своєю справою вчителя. Нижче, нижче, ще трохи нижче, мить. І вона у відчаї схопилася пазурами за його перуку і разом зі своєю здобиччю миттю була втягнута в отвір на горище. А навколо голого черепа містера Доббінса несподівано розлилося сяйво, бо син маляра позолотив йому лисину. Після цього збори розійшлися. Хлопці помстилися, настали канікули. Розділ двадцять другий. Том чекає кари небесної. Том записався до нового товариства юних друзів тверезості, бо членам цього товариства видавали шикарні відзнаки. Він обіцяв не курити, не жувати тютюну і не лаятись. Після цього він зробив нове відкриття. А саме Коли хочеш, щоб людина щось зробила, нехай вона пообіцяє, що не буде цього робити ніколи. Найпевніший спосіб. Відразу ж Том відчув, що його мучить бажання курити і лаятись. Бажання це стало таким непереможним, що тільки сподіванка при нагоді з'явитися перед публікою в яскраво червоному шарфі стримувала його від утечі з товариства тверезості. Наближалося 4 липня, але незабаром Том відмовився від думки чекати до цієї дати. Відмовився раніше, ніж побув у веригах тверезості дві доби. Він зосередив усі свої сподіванки на старому фрезері, мировому судді, який саме в цей час помирав. Старий фрезер, безперечно, мав бути похований пишно, бо він був дуже важливою персоною. І тоді на його похороні можна пушатися червоним шарфом. Три дні Том дуже цікавився станом здоров'я судді. Іноді сподіванки його підносилися так високо вгору, що він сміливо виймав із комода свої відзнаки і приміряв їх перед дзеркалом. Але суддя почував себе то краще, то гірше. Нарешті пішла чутка, що він одужує, а потім, що він зовсім одужав. Том був обурений, ніби над ним позбиткувалися. Він одразу ж подав заяву про вихід із товариства. А в цей такий вечір судді стало гірше, і він помер. Том вирішив, що він ніколи більше не повірить людині. Похорон був дуже пишний, юні члени товариства тверезості так бундючно крокували, що їх колишній товариш мало не лопнув від задрощів. Зате Том був знову вільним хлопцем. Це теж багато значило. Тепер він міг курити і лаятися скільки завгодно. Але на здивування своє він помітив, що йому цього зовсім не хочеться, саме тому, що не було ніякої заборони. Всі його гріховні бажання зникли і втратили свою принадність. Незабаром Том помітив, що такі бажані колись канікули почали ставати ніби нудними. Він заходився був писати щоденника, але за три дні нічого особливого не сталося, і він кинув. Та ось до міста приїхав Негритянський оркестр і справив на всіх велике враження. Том і Джо Гарпер теж зібрали собі групу музикантів. І були щасливі аж два дні. Навіть святкування 4 липня майже провалилося цього дня був великий дощ, отже, процесія не відбулася. А найбільша людина в світі, так принаймні думав Том, містер Бентон, справжній сенатор Сполучених Штатів, розчарував усіх, бо виявилося, що він зовсім не був велетнем 25 футів заввишки, а найзвичайнісіньким чоловічком. Приїхав цирк. Хлопці три дні гралися в цирку на меті старих килимів. Плата за вхід була три шпильки з хлопця, дві з дівчини, а потім і цирк на брид. Потім з'явилися гіпнотизер і френолог, та й вони поїхали геть, і стало ще нудніше. Відбулося кілька вечірок для хлопчиків і для дівчаток, але влаштовувались вони так рідко, що проміжки між ними відчувались як біль. Течер поїхала на літо з батьками до свого рідного містечка Константинополя. Після її від'їзду життя ніби потьмарилось. Увесь час Тома гнітила жахлива таємниця вбивства. Вона, подібно до гнійної рани, мучила його впертим невгамовним болем, і раптом Том захворів на кір. Протягом двох довгих тижнів хлопець лежав у постелі, наче в'язень, байдужий до цілого світу. Хвороба була важка, ніщо не цікавило Тома. Коли він нарешті став на ноги і слабкими кроками пішов по місту, сумну зміну помітив він скрізь і всюди. Всі впали в релігійну гарячку, не тільки дорослі, а навіть хлопці й дівчата. Том блукав, марно сподіваючись побачити хоч одного грішника, але всюди на нього чекало розчарування. Він пішов до Джо Гарпера, але той вивчав біблію, і Том зажурено поквапився піти від цього гнітючого видовища. Він почав розшукувати Бена Роджерса, але виявилося, що Бен відвідує бідних жителів з кошиком релігійних книжок. Він побіг до Джима Холінса, а той почав запевняти його, що Кір був небесним застереженням грішникові. Кожна нова зустріч додавала ще більше до його смутку, і коли у вічай він спробував тіжитися на грудях у гекельбері Фіна, той зустрів його цитатою з біблії. Цього Том не витримав. Серце його лопнуло, він ледве дійшов додому і впав у ліжко, почуваючи, що один тільки він у цілому містечку грішник, приречений на муки вічні у пеклі. Цієї ночі була жахлива буря дощ лив, грім гримів, блискавки спалахували. Том закрив ковдрою і злякано чекав своєї загибелі, бо в нього й тіні сумніву не було, що весь цей шарварок вчинено через нього. Він був певний, що своїми гріхами занадто довго роздратовував вищі сили, і ось йому кара. Щоправда, коли б хто надумався вбити блощицю з артилерійської батареї, Том визнав би це за марну трату сил і снарядів, але він нічого дивного не бачив у тому, що небо послало такі дорогі громи й блискавки, щоб знищити таку нікчемну істоту, як він. Помалу буря вщухла і пройшла, не виконавши свого головного завдання. Першим бажанням хлопця було подякувати Богові і постаратись виправитися. Потім він вирішив трохи почекати, бо грози, може, більше й не буде. Наступного дня знов довелося кликати лікарів, до Тома повернулася хвороба. Три тижні пролежав він на спині, і цей час видався йому довгим, як ціла вічність. Коли, нарешті, Том вийшов із дому, він навіть не радів, що смерть не взяла його. Він пам'ятав, яким самотнім і безпритульним був він останнім часом. Він ліниво почвала вулицею і побачив, що Джим Холлінс разом з іншими хлопцями судить кішку за вбивство пташки. Жертва кішки була тут же. Далі під кущами сиділи Джо Гарпер і Гек Фін, і вминали украдену диню. Бідолахи. До них, як і до Тома, повернулась колишня хвороба. Розділ 23. ПОРЯТУНОК МЕФа Поттера Нарешті сонна атмосфера була струшена і дуже міцно. Призначено було День суду над убивцею. Тепер у містечку тільки про це й говорили. Том не знав, куди сховатися від розмов. Кожен натяк на вбивство змушував його тремтіти, бо нечиста совість підказувала йому, що такі розмови ведуться для того, щоб піймати його. Правда, він не знав, як могли б довідатись, що він знає дещо про вбивство, але міські пересуди не могли не бентежити його. Тома весь час кидало в жар він одвів гека в затишне місце, щоб поговорити по щирості. Треба ж було хоч на деякий час дати волю своєму язикові і поділитися з товаришем. До того ж, Том хотів ще раз довідатися, чи гек не проговорився. Геку, ти кому небудь казав про це? Про що? Ти знаєш про що? Ага, звичайно, ні. Ані слова, мені словечка, щоб мені з місця не зійти. А чого ти питаєш? Так, я боявся. Ну, Томе Сойер, нам і двох днів не прожити, якщо ми проговоримось, ти ж сам це знаєш. Томові полегшало. Помовчавши, він спитав Геку, ніхто не може тебе змусити проговоритися. Мене, е, ні. Коли б я хотів, щоб цей диявол метис утопив мене в річці, тоді, либонь. Ну, все гаразд, я так думаю, що ми можемо не боятися нічого, поки тримаємо язика за зубами. Але заприсягнімося ще раз, так вірніше буде. Згода. І вони знов надзвичайно урочисто заприсяглися. А про що балакають, Геку? Я наслухався всячине. Про що балакають? Та все одне Меф Поттер, Меф Поттер, Меф Поттер та й годі. Мене аж в жар кидає, хоч би сховатися кудись. Отака й зі мною. По-моєму, він пропаща людина, йому смерть. А тобі не буває шкода його іноді. Дуже часто, так, дуже часто. Не путяща він людина, але ж він і зла нікому не робить, нікому ніколи. Ловить собі рибку, заробляє, щоб випити, а потім швендяє. Та Боже мій, адже ж всі ми такі, принаймні більшість із нас, попи, наприклад, але він дуже добрий. Одного разу він віддав мені піврибини, а сам голодний лишився, і частенько він захищав мене і визволяв з біди. А мені він лагодив повітряних Зміїв і прив'язував гачки до вудочок. Хотів би я, щоб ми допомогли йому втекти з в'язниці? такої! як же ми допоможемо йому, Томе, та це й ні до чого. Він утече, його піймають. Так, піймають, це правда. Але я прямо чути не можу, коли вони лають його казнаяк, а він зовсім невинний. Я теж, Томе. Розумієш, я чув. Говорять, що він найкровожерніший убивця в нашому штаті і дивуються, як це його досі не повісили. «Весь час отаке говорять, я чув, як казали, що коли суд його виправдає, то його повісять за законом лінча. Так і зроблять, повісять. Довго говорили хлопці, але розмова мало їх заспокоїла. У присмерку вони пішли вештатися біля маленької самітної в'язниці. Мабуть, з невиразною надією, що сталося щось таке, що розб'яже всі їхні труднощі. Але нічого не сталося. Очевидно, ні ангели, ні добрі чарівниці не зацікавилися нещасним в'язнем. Хлопці зробили те, що робили частенько й раніше підійшли до град і дали Поттерові трохи тютюну і кілька сірників. Він сидів на першому поверсі, і вартових поблизу не було. Його вдячність за такі подарунки й раніше бентежила їхню совість, а цього разу вона вразила їх ще більше. Вони почували себе боягузами і останніми зрадниками. Коли Потер сказав їм Дуже добрі ви були до мене, хлопці, ніхто в цьому містечку не жаліє мене, лише ви самі. І я не забуду цього, не забуду. Частенько я кажу собі. Адже я колись лагодив усім хлопцям повітряних зміїв і всякі речі, показував їм, де краще ловиться риба, приятелював з ними і допомагав їм, як тільки міг. Тепер усі забули старого Мефа, коли він ускочив у біду. Але Том не забув і гек не забув. Вони не відсурались мене, кажу я, і я не забуду їх. О, хлопці, я зробив жахливу річ, я був п'яний, з глузду з'їхав, ось воно й сталося. а тепер мене за це на шибеницю поведуть. І це справедливо, справедливо. Та й краще це, слово честі, краще. Ну, не будемо говорити про це. Не хочу я вам настрій псувати. Ви ж завжди допомагали мені. Я тільки ось що хочу вам сказати. Ніколи не пийте цієї проклятої горілки, то ніколи заграти не потрапите. Станьте но трохи вбік, ось так. Приємно бачити обличчя друзів, коли ти вскочив у таку халепу і ніхто не приходить сюди, крім вас. Милі, приязні обличчя. А станьте но один одному на плечі, щоб я міг доторкнутися вас. Ось так. Дайте потисну руку. Ваші руки пролізуть крізь грати, а мої лапи занадто великі. Маленькі рученята, слабенькі, але вони таки здорово допомогли Мефові Потеру і ще більше допомогли б, якби тільки могли. Том повернувся додому зовсім пригнічений, і сни його цієї ночі були сповнені жаху. Наступні два дні він вештався навколо будинку суду. Якась непереможна сила тягла його всередину. Але він змушував себе лишатися на вулиці. Те саме було і з геком. Вони старанно уникали один одного. Кожен намагався одійти від суду, але завжди негайно ж повертався. Том уважно слухав усі новини, що їх приносили люди з зали суду, але весь час він чув лише погані вісті. Петля зашморгувала дедалі тугіше шию бідолашного Поттера. На кінець другого дня у містечку говорили, що свідчення індійця Джо. Були незаперечні, і що не було жодного сумніву в тому, який буде вирок присяжних. Том повернувся додому пізно ввечері і вліз до спальні через вікно. Він був страшенно схвильований і довго не міг заснути. Наступного дня все містечко зранку юрмилося біля будинку суду, бо це був вирішальний день. Зал суду було переповнено чоловіками і жінками. Нарешті увійшли довгождані присяжні. І сіли на свої місця. Незабаром після цього ввели Потера, блідого й розгубленого, в кайданах. Його посадили на лаву підсудних, звідки всі його могли бачити. На такому ж видному місці сидів Індія Джо, спокійний і байдужий, як і завжди. Знову запанувала мовчанка, потім прибули судді, і шериф оголосив засідання відкритим. Зашепотіли адвокати, писарі зашелестіли паперами. Всі ці приготування створювали врочисту атмосферу тривожного, напруженого чекання. Викликали Свідка, що бачив, як меф Потер умивався біля струмка рано вранці того дня, коли виявлено було вбивство. Він засвідчив, що, побачивши його, меф Потер негайно кинувся тікати. Поставивши ще кілька запитань, прокурор звернувся до оборонця Тепер ваша черга, допитуйте, свідка. Підсудний підняв очі на хвилину, але опустив їх знову, коли оборонець сказав Я не маю ніяких запитань. Наступний свідок засвідчив, що він знайшов ніж біля трупа. Прокурор знову звернувся до оборонця. Ви можете допитати, свідка? Я не маю ніяких запитань до нього, відповів оборонець Поттера. Третій свідок присягнув, що він часто бачив цей ніж у руках Поттера. І знов прокурор звернувся до оборонця. Ви можете допитати свідка. І оборонець знову відмовився ставити йому запитання. На обличчях у присутніх з'явилося незадоволення невже цей адвокат так нічого і не зробить, щоб врятувати свого клієнта від шибениці? Кілька свідків засвідчили, що потер, коли його привели на місце вбивства, поводився як винуватий, і цих адвокат відпустив, не поставивши їм жодного запитання. Свідки виклали кожну найдрібнішу деталь сумної події, що трапилася на кладовищі того ранку, і жодного з цих свідків оборонець Мефа Потера не допитував публіка була здивована і так голосно ремствувала, що суддя закликав присутніх до порядку. Після цього підвівся прокурор і сказав: Цілком благонадійні свідки встановили під присягою той факт, що цей страшний злочин зробив не хто інший. Як нещасний, що сидить на лаві підсудних. Нам нічого більше додати. Бідний потер застогнав і затулив обличчя руками, тихенько похитуючись усім тілом. Гнітюча мовчанка панувала в залі суду. Багато чоловіків було зворушено, багато жінок плакало. Тоді підвівся оборонець і, звертаючись до судді, сказав Ваша честь! На початку засідання я зробив заяву, що мій клієнт вчинив цей страшний злочин у несвідомому стані, у гарячці, яка викликана була алкоголем. Але я змінив свій намір і не буду просити присяжних про полегкість. І він звернувся до секретаря. Покличте Томаса Сойера!» На обличчі у всіх, не виключаючи самого Потера, видно було здивування. Всі погляди зацікавлено втупилися в Тома, коли той увійшов і став перед присяжними. У хлопця був розгублений вигляд, бо він страшенно боявся. Його змусили присягнути. Томасе Сойере, де були ви 17 червня, десь опівночі? Том глянув на залізне обличчя індійця Джо і йому заціпило. Слухачі затамували подих, але Том не міг вимовити жодного слова. Проте за мить другу хлопець трохи опанував себе і спромігся сказати так, що частина присутніх у залі почула. На цвинтарі. Трохи голосніше, будь ласка, не бійтеся. Отже ви були на цвинтарі. Зневажлива посмішка промайнула на обличчі індійця Джо. Чи не були ви десь поблизу могили Горса Вільямса? Так, сер. Будь ласка, трохи голосніше. Чи близько були ви від неї? Так, близько, як тепер від вас. Ви сховалися чи ні? Сховалися. Де? За ясенами край могили. Інді Джо ледь помітно здригнувся. Був з вами ще хто? Так, сер, я пішов туди. Стривайте, почекайте хвилинку. Не треба називати ім'я вашого супутника. Ми в свій час допитаємо і його. Ви принесли з собою щонебудь на цвинтар? Том вагався, він був очевидно збентежений. Кажіть, мій друже, не бійтеся. Істина завжди почесна. Що принесли ви з собою туди? Тільки дохлу кішку. У залі пролунав сміх. Суддя подзвонив у дзвінок. Ми покажемо суду скелет цієї кішки. А тепер, мій друже, розкажіть нам усе, що ви бачили, розкажіть нам своїми словами, нічого не пропускаючи, і не бійтеся. Том почав, спочатку нерішуче, потім поступово захопився. Мова його полилася жвавіше. Незабаром в залі суду не чути було жодного звуку, крім його голосу. Всі погляди були втуплені в нього, роззявивши роти і затамувавши подих. Публіка ловила кожне його слово, не помічаючи часу, зворушена і захоплена моторошним оповіданням. Загальне хвилювання дійшло краю, коли Том дістався до сцени вбивства. А коли лікар схопив дошку і гепнув нею мефа Потера, і той упав, Інді Джо кинувся на нього з ножем і. Торох, наче блискавка мети, стрибнув у вікно, розштовхав усіх, хто намагався його затримати. І тільки його й бачили. Розділ 24. Величні ДНІ. Жахливі ночі. Том ще раз став уславленим героєм. Його пестили дорослі, йому заздрили малі. Ім'я його здобуло безсмертну славу. Місцева газетка розхвалила його до неба. Хтось навіть запевняв, що він неодмінно буде президентом, коли його раніше не повісять. Як і завжди, легковірна, нерозумна публіка схопила мефа Потера в свої обійми і ласкала його так само гаряче, як колись лаяла і ображала його. Але така поведінка тільки робить честь людям, і ми не будемо засуджувати їх. Тому відні були днями слави й радості, але його ночі були повні жаху. Інді Джо затьмарював усі його сни і загрожував йому лютою помстою. Ніякі спокуси не могли витягти хлопця з дому після заходу сонця. Бідолашний гек перебував у такому самому стані тривоги і страху, ботом увечері напередодні суду розповів усю історію оборонцеві Поттера, і гек страшенно боявся, що його причетність до цієї справи стане відомою, хоча втеча індійця Джой звільнила його від гіркої потреби свідчити на суді. Крім того, він опросив адвоката тримати цю справу в таємниці. Але що ж, після того, як совість погнала Тома вночі до адвоката, примусила його розтулити уста, скуті з жахливою присягою, і розповісти про страшну справу, гек майже втратив віру в людство. Вдень, слухаючи слова подяки від Потера, Том радів, що все розповів, а вночі він шкодував, що не втримав язика за зубами. То він боявся, що індійця Джо ніколи не піймають, то боявся, що його піймають. Він був певний, що зітхне спокійно тільки тоді, коли на власні очі побачить труп цієї людини. Обшукали всю округу, обіцяли нагороду за голову злочинця, але так і не знайшли його. Із Сент Луї приїхав дивовсизнайка, поліцейський шпих. Він нишпорив, нюхав, хитав головою і досяг того дивовижного успіху, якого звичайно добиваються люди його професії, а саме. Він оголосив, що знайшов нитку. Але ж не можна повісити нитку за вбивство. І тому, коли детектив поїхав додому, становище Тома не змінилось, і він, як і раніше, почував себе в страшній небезпеці. Дні минали поволі, і з кожним днем тягар тривоги, який пригнічував Тома, помалу зменшувався. Далі буде ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.